церквах люди не вчаться приміняти віру. Тобто вони дуже ще юні в вірі. Тобто, діти. Вони мають, але вони не знають, як приміняти віру. Не знаючи, як приміняти, вони, в них нічого не виходить. Бо вони роблять так, як старші. Добре, візьмемо, наприклад, християнські зустрічі. Сюди приходять люди. Ми говоримо про те, що. Откровення наше, яке Бог нам відкрив. Це коли людина народжується, вона отримує віру Христову, віру Божу. Цією вірою ти можеш руки покласти на хворих і що? Зціляти, бісів виганяти, воскрешати. І от людина, яка тільки отримала це, вона починає і хоче робити все зразу. В неї ще немає откровення, вона не проросла в цьому. Тому в неї часто не виходить і часто люди спіткаються. Про те, що роблять оці діти. Часто вони біжать і хочуть зцілити весь світ, вони хочуть зцілити всі лікарні, де їх і не просять, і не кличуть, і не знають, чого вони туди пішли. Вони не мають откровення того, що спочатку було слово. Спочатку Христос щоб робити чудеса, що Він звершив чудо, напоїв пияків, зробивши з води вино. Ви чуєте? І то чудо стало для них прецедентом, що вони повірили, що це чоловік від Бога. Тільки після того, коли повірили, почали приходити. Ми ж часто люди спішать, маючи малу цю віру, будемо казати, чи самі будучи малими у вірі, вони не хочуть чуєте? Не хочуть, і я заявляю вам точно: не хочуть навчатися. Вони хочуть послухати, і потім щось взяли і пішли, і ходять з тим. Воно не стало для них откровенням, або стало таким откровенням, яке ще не може в них і діяти. Чому? Тому що ці откровення мають зійтися всі разом. Тобто повнота має бути в людини. Коли є повнота Христа, коли ти справді я розумію, що ми зростаємо в Христа. Але зростаємо і не дарма говориться в Євангелії, що. Коли стануть юнаками, тоді що протистануть бісам, але цього люди не знають. Ми інколи пробуємо показати людям, що віра в них є, коли вони народжуються з гори. Коли виходять сюди хворий чоловік, якого болять, наприклад, ноги чи спина, з болями виходить, і ми викликаємо людину, яка тільки покаялася, тільки прийняла Христа, кажемо: от поклади на нього руки, і він буде зцілений. Я вам хочу сказати, ця людина настільки має сумнівів, той чоловік ніколи не буде зцілений, якщо біля нього не буде стояти той, хто вірить, що він буде зцілений. Бо слово вже прозвучало, зцілення. Тобто, слово, якщо я вірю в це слово, якщо воно мені має, в мені воно ожило, воно є откровенням для мене, що я скажу, і ти будеш зцілений, що відбувається? Дух Святий бере це слово. Цей чоловік, який був викликаний, він вже йде з чим? З тим, що він зараз отримає, в нього віра просинається, було сказано слово. Було запущене слово ким? Дитиною, юнаком. Ні, вже той, хто прийняв повноту Христа. Я не вивищуюся. Христос в мені, Він робить це. Не я, але якщо ви не будете оновлювати розум, якщо ви не будете зростати, якщо ви не будете приймати обітниці і жити обітницями, що ви хочете від Бога? Якщо ви не хочете очистити свої серця, що ви хочете від Бога? Якщо серце ваше лукаве, і думки більше погані, ніж добрі, що ви хочете? Як ви хочете діяти? Як ви хочете, щоб царство являлося через вас? Як ви хочете, коли ви хочете щось ділити? А не благословляти. Ми повинні навчатися, ми повинні оновлювати розум, ми повинні перебувати в церкві Христовій, приймати тіло і кров Христову для того, щоб об'єднуватись і вчитися. І поміж вами стануть вчителі, говорить Господь. Дух Святий буде навчання, помазання вас буде навчати, коли ви що спочатку чуєте, пройдете якусь певну школу. Якщо ви думаєте, ну, можливо. Якщо ти живеш на безлюдному острові, і в тебе є Євангелія, і ти її читаєш, да Бог буде тебе вчити і там. Але якщо ти не будеш слухати відбірного зерна, не приймати це зерно, не жити цим зерном, і не отримаєш откровення, що тобі треба навчатися. Стати учнем Христа. Якщо нема откровення, що ти, ж, ти спраглий по Його слову, ти спраглий по Його хлібу, як ти хочеш отримувати відкровення просто час від часу? Знаєте, я коли почав очищатися, в мене откровень стільки приходило, в мене десь там позаписувано то все. Я тільки встигав записувати думаю, Господи, може не так скоро. Я не встигаю все прожити. А Дух Святий тоді дає мені ще одне відкровення, яке? Я нагадаю тобі. І для мене стало це откровенням. Я перестав переживати так, як я раніше, хоч я і далі переживаю. Кажу, Господь, якщо я щось не використовую, я Дух Святий прошу, нагадай мені. Чи є в тебе откровення, що ти маєш мати зв'язок з Духом Святим, що ти маєш чути, що ти маєш бути водимим Духом Святим, а не тим, що ти хочеш. Віра походить від Бога. Це откровення повинно стати першим откровенням, якщо ви хочете жити вірою. Віра походить від Бога. Тобто ви отримуєте благодать через те, що Дух Христа є у вас. Віра походить від Бога. Тобто, Бог Він дає віру, віру яку? Яка має силу звершувати діла Божі, приймати участь в ділах Божих. І тому віра приходить з Христом, коли ми народжуємося згори. Але далі ми повинні що? навчатися, ми повинні роздумувати, ми повинні оновлювати розум, ми повинні вчитуватися в Євангелію, чуючи, що говорять, накладати на Євангелію, щоб знати, чи правду говорить, чи істину говорить. І тоді я вам гарантую, у вас почнуться зв'язок з Богом, і Бог, отець, буде посилати вам откровення. Тобто, не ви будете самі розуміти своїм розумом, бо своїм розумом. Воно нічого не дасть, а розумом Христа ви приймете це, це дуже важливо, щоб ви, щоб ви довірилися повністю кому? Господу. Щоб ви повністю не я живу, а Христос в мені, чи є в тебе це откровення. Бо якщо ти будеш знати, що Христос в тобі, якщо ти будеш знати, це ще нічого не дасть. Але коли в тебе буде откровення, то без знання, без того, щоб ти знав, откровення не прийде.